Бойовики на Донбасі готують провокації напередодні чергового засідання контактної групи, яке пройде завтра в Мінську. Зокрема, інформаційні вкидання, нібито ЗСУ, збільшили кількість обстрілів. Росіяни вже готуються навіть знімати постановочні сюжети про наслідки так званих обстрілів. Про це повідомляє українська сторона в спільному центрі із контролю і координації. Там зазначають, що після таких заяв бойовики зазвичай масово обстрілюють мирні українські міста та селища в прикордонній зоні.